подорож у казку. У Києві стартувало зимове шоу «Вінтера. Легенда казкового краю». На перші покази запросили дітей-сиріт, дітей з інвалідністю та тих, чиї батьки побували на російсько-українській війні. Юним глядачам показали історію про хлопчика. Він шукає брата, якого викрав злий чарівник. Шоу дозволяє переживати, дозволяє співчувати героям, повеселитися, відчути дух різдвяних свят.